На ваш погляд, проаналізуйте, чого саме бракувало сьогодні команді? Ну, перше, сьогодні програли дійсно хорошій команді, лідеру, це раз. Ну, друге, у нас сьогодні не зібрався повністю колектив, там много травмованих ігроків, как бы, і скамейка була маленька, і випускати не було кого. Как бы, от і все. Тобто причина тільки в этом. Ми також помітили, що дійсно у вас були кадрові проблеми, це було очевидно. Але чи виправдовує це ту кількість ну, відповідно простих помилок гравців у прийомі м'яча, у передачі? Усталость була, прежде всего. П'ятером фактично граємо два тайми. Ну, як ви думаєте, зможуть ли вони п'ятером в хорошому темпі, щоб у них не було браків передачі, культурі паса і т.д. і т.п.? Тобто винятково втомливість, це її. Ну, звісно, ну так. Да. Тут, ну що, ну що я можу требувати, коли у нас збирається 5-6 чоловік, із них 3-4 ігрока травмованих. Геннадій, що в цей момент ви говорили своїм підопічним? Ну, щоб були моменти у нас, щоб ми все-таки не здались просто так, а грали до кінця і старались вижимати максимум з якого-либо епізоду. Тобто десь на морально-вольовий. Ну так воно і є. Морально-вольові качества, да, треба було їм старатися, щоб краще зіграти сьогодні. Результат по грі? Да, я считаю, да, действительно результат по игре, но я же говорю, объективные факторы. Надо, чтобы вышли из лазарета ребята, тогда будет более-менее нормальная игра. Дякую.